саме інструментами і, звичайно, що технікою варення шерсті. Завдання буде наше полягати у тому, щоб своїми власними руками створити такий невеличкий виріб. Саме картина «Українська ніч». Для того, щоб детальніше ознайомитися, показує презентацію. А5 формату різними ДВП. На це ДВП наклеєна за допомогою клеєвого олівчика чорна тканина, в даному випадку чорна, тому що це є наша українська ніч. Її врізано згідно цього ж розміру скло. І трішки не біля кожного, але так з якоюсь періодичністю знаходиться вовно. Тому що для кожного заготувати трошки би було непосильно, скажімо. Ми будемо так якось собі коригувати і ділитися один з одним. Яким чином ми будемо працювати? Згідно нашої інструкційної наша робота, ви можете бачити кінцевий результат вже на останньому нашому фокусі, якою вона буде. Розташовуємо нашу майбутню картину, наш майбутній витвір у вертикальному положенні. Далі ми будемо працювати із натуральним таким натуральним теплим, скажімо, матеріалом. Я прошу, щоб ви отримали максимум задоволення від сьогоднішнього майстер-класу, тому що це робиться в такому хорошому, такому доброму, позитивному настрої. Бажаю, щоб у вас гарно сьогодні все вийшло, щоб ви отримали масу задоволення і віднесли це задоволення собі у свої домівки. Отже, вертикально розташували наше ДВП із заготовленою рамочкою. Якщо ви ще звернули увагу по периметру цієї вашої майбутньої картини, є проклеєний пінопласт. Для чого він є? Усі майстер-класи, що я дивилася, ну, зараз він слугує як рамкою свого роду, але насправді це не так. Усі майстер-класи, що я переглядала у Ютубі і так далі по відео, тому що цього навчилася я собі сама, ніякі курси я не закінчувала, цієї рамки не було. Але вже якимось керуючи своїм власним досвідом, я зрозуміла, що коли я просто накладаю шерсть, тому що ми її не будемо ні клеїти, ні зшивати, тобто ніякого скріплення не буде. Буде скріплення тільки за допомогою ось цього зверху скла і по периметру проклеєно уже самим скотчем. Якщо ми не дамо ось це кругом по периметру пінопласт, трішки, коли ми прикриємо скло, деформується наше зображення. Щоб цього не було, навіть можна собі коригувати цю висоту. Можна давати ще товстіше, менше і так далі. Значить, для цього і по призначенню. Згідно нашої інструкційної карти, вона знаходиться знизу, 1/3 висоти. Ви ще не беріть, бо то так нас каже коли. На три частинки. Беремо овечу шерсть. Яким чином ми її правильно тримаємо? Є один метод, що я собі поставила на долоньку, прикрила її. Цією ж правою рукою маленькими пасмами витягує. І поставила. У нас вона має такі, ця лінія горизонту, трішки такий вигляд такого джгутика. Я її можу ворогати. Але дуже добре. Тільки трошки нижче, можливо. Добре, коли ви посередині ставте. Тому ми даємо завжди, зазвичай, або нижче лінії, добре, всередині, або вище. Трошки нижче. Робота у верхній частині нашої картини. Верхня частина. Ми будемо у ній відтворювати небо. Так як у нас є українська ніч, ми потім додамо елемент такої етнічності. У вас у файлику знаходиться малесенька така частинка вирізаного з густочки. Поки що її не, ну, приберегли, щоб ми її десь нікуди не діли. Отже, працюємо з верхньої частини. Викладаємо шерсть, беремо синього, фіолетового кольору. Яким чином ми її накладаємо? Ось наша картина, лінія горизонту. Спершу викладаю волокна горизонтально, можуть бути сині, фіолетові, для того, щоб було вже вписне волокна. Потім трішки додаємо, збиваємо цю таку симетрію по діагоналі. Беремо синю шерсть. Дуже трошечки малесенькими такими пасмами я витягую. Витягнули, наклали.
Зараз, секундочку. Це цікаво, правда, цікаво. У вас надзвичайно просто. Ми зверху допоможемо дати вилок. Маємо такі горбики вже засніження. Одну сторону в другу, одну в другу. Колір шерсті, але трішки такий до оранжевого, такий плотніший колір. Висмикнути декілька пасмів, витягнути. Подивіться, будь ласка, під самою лінією горизонту, він розпушений, він йде жовтиком. Викладаю вже, щоб його списати, цей горизонт. Понизу. Прошу, беремо жовтий і жовтий. Знімайте, якщо накладу. А де цей пласт? Не кладіться поки що. Слухайте. Беріть її в руку. Беремо ножиці і формуємо вже безпосередньо самий будиночок. Я дивлюся, де мене, яке місце більш-менш таке привабливе, що мене влаштовує. І обрізаю. Орієнтовно його розмір тут виходить, ну, десь до 3 см такий квадратик я вирізаю. З одного боку зрізала раз, з другого боку зрізала два. Це є заготовочка для нашого будинку. Накладаю його на лінію горизонту. Зміщено має бути. Більша частинка може з правого боку бути або з лівого. Як вже ви собі задумаєте свої уяви. Зміщуємо праву трошки сторону. Пішти половинку і верхню пішти. У вас теж завеликий. Або працюємо таким чином. Стискаємо їх до кубки. Вже висоту ми тоді не будемо. І зрізаємо тоді висоту. Такі вже гарні картинки. Добре, а знизу ви собі можете ще білий, наприклад, ще кинути той вітаж, тут якби сніжок пішов. Щоб ми здали, так? А що це має бути оце, так? Так, стіна, одна і друга. Ага, дві стіни. Зображаємо дві стіни. А, з краю, так? Так, края. Зараз їм таким роликом скручуємо. Ото треба у зимовому снігу знаходився, знову ж таки, беру біленьку шерсть. Беру біленьку шерсть і додаю по цій лінії горизонту буквально декілька пасм, щоб він знаходився в таких як горбиках. Знизу, з одного боку і з цього боку ще одне. Ще раз показую, біле волокно поставила під самий будинок. Пальчиками собі просто її потерла, зробила, щоб було таке щось схоже, як до полотна. Так? Пальчиками притиснула. Далі беру ножиці і формую уже саме віконечко. Можна? Вирізаю згідно кожного будинок, получився різних розмірів. Сказати, якого розміру буде вікно, важко. Собі дивимося так, щоб в одній половинці в нас вийшло два віконечка. Зрізала з одного боку і зрізала з другого боку. Дякую. Супер. Через комін. Дверей немає. Вікон не дверей, бо розпушити, щоб воно і було біле, але його так лише трішечки воно просвічувалось. А це з цього боку ми зробимо, от на цю сторону. Щоб воно таке було як напівпрозоре. І знизу просвічувався той жовтий колір, що ми давали. З того боку. О, красота. Поїхали. Збудували. Добре. Так, не вставлю.
картини верхньої, зробити місяць. Знову ж таки, беру білу шерсть, овечок, трішки її висмикнула і катаю собі ось так просто в руках довільно таку кульку. Катаю, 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 що там у мене утвориться. Після того, вже коли вона така більш-менш сформована, пальчиками її роблю плоскішою. Вона зараз проб'єкта. Роблю плоскішою. Тепер дивлюся згідно зі своєї композиції, своєї інструкційної карти, якого розміру буде місяць. Прошу, подивіться, будь ласка, на моїй картині він ось такого розміру. Тобто повний місяць, кругленький він у нас буде. Тепер я беру ножиці. І вже в руках собі формую саме той круг, який має бути наш місяць. Ось, прошу, вирізаю кружочок. І підставляю як фон на чорне полотно нашу косточку. Тепер оце синє, що залишилося як небо, просто формую кругом, щоб накрило і не було такого чіткого зрізу видно. Ці квіточки навіть дивовано. Появилась така цікава ідея, що можете дати зверху на повод маленький бут. Хто собі хоче? Це вже на власний розсуд не бажається. Просто почала працювати фантазія. І отримувати задоволення. Щоб гарно криси тримали форму, прокрахмалюють цим порошком. В даному випадку ми його використаємо як декор. Для того, щоб додати якісь сніжинки, що падає сніг. Такої новорічної теми. Я його відкриваю. Дуже гарно. Зверху посипаємо донизу. І по снігу туди. Уже вас завели. Так. Да. Хорошо. Це крупняк. Такий, що він йде для капелюхи, для того, щоб він тримав форму. Але в даному випадку він у нас буде як декор, не для останнього. Посипалося. Так, зверху собі отак. Посипаємо, посипаємо. Притискаємо його. Получається справжній живопис, правда? Такий розмитий, зимовий. Завертаємо. Ці зайві хвостики ми собі їх зараз обріжемо, щоб все акуратно у нас було. Дуже гарна картина. Стиль, ну, і дивіться, що у кожного інша картина, правда? Так, кожна. Початку все було. А навіть я від цього майстер-класу. Вчилися до прекрасного, я естетично задоволена. Це все в контексті. Це четверта лабораторія. Так, так. Це четверта лабораторія. Так. Там світло, тут і гості. У мене виходить хата. А я вже. Тут завірюха. Дорога в дім. Це між докручим. Бо ми все мете. А в мене як... Ні, у мене... Мило-мило по всій землі. У мене інше. Небо і земля. У мене інше вийшло. Поряд стояло. Ось так і загубилося все. Це дорога. Шлях додому. Дорога закрита. Ага, ще не закрита. Наближає. Боже, яка краса. Шедевр. У вас шедевр. Так, так, так. Давайте, так, ні. Можна, щоб він зробив? Красота. І не кажіть, що ви хати не маєте. Кожна своя. Ваша? І так?
було пошити класно. В той час, поки хтось місяць зорі і все решта, в мене дах. Ага. Шикарно. Правильно. Добротний такий, добротний. Дуже гарно. Ваші враження. Чуєте мене? Що? Помахайте мені. Супер. Супер.